вийшли. Нарада, очевидно, проходить. По бою, так? Да? Так це не... Це ти не... Чайки думаєш? Так, да, патрульна поліція, на райділах. Так, ну так. На райділах хтось від поліції. Національна. Ні, або поліція просто. Це бач, патруль. Полізайщина. Мадам. Піца. О, а що воно так швидко потікало? Визов, ДТП. Оскол. Ми скільки машин поробили, ми одного разу не засняли таксі. А, є з мене відео. ДТП їхні. Обращаюсь. Срисовано.